Усі ми родом із дитинства. Усі ми чекаємо Нового року, Різдва, як чогось таємничого, початку нового, доброго, світлого. І навіть дні очікування наповнюються урочистістю. Дорогі земляки, вітаю вас з прийдешніми святами. Зичу добра і щастя. Хай справджуються сподівання на краще. Збувається омріяне. Кожній родині миру і злагоди. В кожну оселю достатку і любові. Нашій країні процвітання, а усім нам здоров'я і радості. Нехай тепло Віфлеємської зірки зігріває кожного з вас. Щасливого Нового року вам! Вітаємо вашу днину та кожну родину. Хай різдвяна добра казка подарує щиру ласку. Хай різдвяні світлі зорі світять вам світлу долю. Щастя, радість, мир, добро нехай несе у кожний дім Різдво. Сядемо до столу всі на святий вечір, святий вечір. Сяйво загориться кожному рідні січень тихим кроком, кружляє вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком, вітаємо щиро вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам надію й віру, а також щастя і любов. Thank you.
Новий рік прийшов на Україну.